Формадол. Забудь про головний біль. Привіт, я Фрося. Ми на ще один день ближче до перемоги. І сьогодні я хочу запитати у хлопців та дівчат, якою вони бачать нашу Україну у майбутньому. Ходімо, поговоримо. Привіт, мене звати Поліна, мені 12 років. Я думаю, що вона буде процвітаючою, що медицина стане більш продвинутою і буде легше лікувати людей. Привіт, Фрось, мене звати Рената, мені 11 років. Я вважаю, що вона стане найкращою в Європі, як мінімум, бо у нас на даний момент дуже багато розбомблених домів, тож відбудують все. А як ви будете допомагати Україні у майбутньому? Я буду сортувати сміття. Я буду волонтером. Я Меланія, мені 8 років. Якою ти собі уявляєш нашу Україну у майбутньому? Саме найкращою країною в світі і вільною. А що ти хочеш зробити для України? Перемогти. А що ти робиш для перемоги? Я, мої батьки колись присилали там, ну, якісь там дрони для військових. Тож давайте заспіваємо, що ж, щоб військові почули нас і почали ще сильніше вести в бій, і ми переможемо. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Мене звати Влад, і мені 7. А якою ти бачиш нашу Україну у майбутньому? Що кожну секунду приходила нова технологія. Ух ти, а які технології ти хотів би, щоб в Україні були? Телепорти. А? Телепорти. Катерина, мені 7 років. Я бачу нашу Україну в майбутньому сильну, вона така буде гарна і ніщо її не буде ніколи шкодити. Я хочу, щоб побудували, відбудували усе. Мене звати Катя, мені 8. Вона буде розквітати, всі будуть дружити, не буде ніяких ссор. Вона стане красивішою, а ще я хочу, щоб відбудували мрію. Літак мрія. А що будуть робити українці в майбутньому? Співати українські пісні. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.